Хто там до нас іде? Хтось мій знайомий вже. І до мене зараз йде мій колядничок. Тому що ми для вас ще маємо віншування, подаруночок. Ходіть до мене. Бажай, тримайся. Йой, такі файні люди, ми ще вийдемо, ми ще вийдемо. Вся моя бригада вийде. Ми хочемо від щирого серця подякувати пані Тані, подякуватися до пампуха, що ми будемо мали знімки на пам'ять. А такі файні знімки будемо мали, що то капець. Нас всі будуть показували. Тому дивіться канали, дивіться газети, побачите мене, моїх дівчат. Також дякуємо пані Тані, дякуємо всім, хто це організовує. Веде, гучними оплесками поплескаємо всім організаторам. Голосно, а ну, ще голосніше. О, супер, а тепер криками 3-4. Молодці, тепер 3-4. Дякуємо і... Дякуємо. Ой, які молодці, супер, дуже добре є. Колядуємо небо і земля всі разом, будь ласка, пані Тані, всім намного благоліт, тому що вони є справді дуже великі молодці. Ви зробили таке велике-велике свято. Та, долучаємо, ні, колядуйте, ви широко рота відкривайте, файно колядуйте. Давайте, всім дякуємо, тому що буде в мене знімки файні, пані Тані, яка тут мерзне вже для вас, саме для вас, не для себе, для вас, тому що вона любить всіх людей на світі. Отже, колядуємо небо і землю. Давайте, 3-4, і... Небо! Для нині торжествують голосно ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, Бог їм вітають, пастиріє грають. Ще раз дякую нашій чудовому вертепу. І я дуже дякую, що вони змогли нам ще привітати наших гостей, які ми зараз привітаємо. Тому що вони, дивіться, цілою групою по екскурсіях, по різних подіях. Але наше свято пампуха не оминули. І я маю до них віншувальника. Ну, ходину на мене, як ти називаєшся? Він чекав цілу годину, навіть більше, щоб завіншувати гостям і всім, хто на площі зараз. Як ти називаєшся? Павлик, віншуй. Добрий вечір, добрий час. І з Різдвом вітаю вас. З веселою колядою і з вечерею святою. Христос ся дожидає. Славімо його! Віталік, якось не так то славімо його вийшло. А ну ще раз. Христос ся рождає. Славімо його! О, на сцені голосніше, ніж в залі говорили. Так має бути, бо на сцені є мікрофони, бо так завжди є. Тримай, Віталік, тобі зараз дадуть маленький подаруночок, але дайте Віталіку ручку. Володя, будь ласка, подаруночок Віталіку, якщо можна. І ти також віншувати прийшов? Зараз ми спочатку, напевно, привітаємося з нашими гостями, бо вони так стоять і чекають, коли ж то ми будемо вже говорити. Віншує, так? Давай, віншуй. Різдвом Христовим, добрий долі, достатку до волі, хай Бог вам буде, завжди і усюди, і всім помагає, Христос ся рождає. Славімо його! О, бачиш, тебе вже не страшило, серйозний козак, зразу відповіли, як має бути. Славімо його! Тримайте свого козака на сходках помаленьку. Будь ласка, йому маленький подаруночок. Ну, а тепер, дорогі мої, то все було для вас, тому що на Різдво немає щось для себе. Тільки для когось завжди треба робити, то і тобі буде добре. Скажіть, будь ласка, як ви до нас доїхали? Нормально їхали? Як вас приймають? Кажіть чесно, пані Пампухові треба все як в церкві казати, всю правду. Добре нас тут сприймають. А в мене вже вас подружка знайшлася, ми вже знайомі, правда? Ходи до мене. Вона вже в мене на сцені була. Вона, до речі, Крістіна, так? Я пам'ятаю, що це Крістінка? Розказала найдовший віршик за всі 5 днів, що я тут, навіть за 6.
Я не знаю, як такі великі вірші запихають таких маленьких дітей, але треба Христинній мамі сказати, що вона великий молодець, тому що вірш був дуже гарний. Якщо ви її гарно попросите, бо ви були на екскурсії, ходили до церкви, то Христинка розповість ще раз за всіх. Хочете? Не чули ще? Тоді давайте, замість того, щоб ми їх вітали у Львові, Дебальцеве вітає Львів своєю віншівкою. Христина, прошу. Пастухи в полях дрімали, вдруг ніждана засіяли. Заливає небо свод, яркі лучи з висот. Ангел Божий прилітає, ой, не бойтесь, возглашає. Послан Богом я принесь людям радостную весть. В древнем городе Давида, без величия, без вида, Искупитель вам рожден, Иисусом наречен. Нет причины вам страшиться, смертным должно веселиться. Люди грешные, не бойтесь, не страшитесь, успокойтесь. Тот, кто мирно в яслях спит, бури мира усмирит. И всех грешных, кто придет, он от гибели спасет. Ныне ангел нам спустился и пропел «Христос родился». Мы пришли Христа прославить и вас праздником поздравить. Я вас не обманула, що найдовший вірш віншувальний. Христиночка, тобі дуже дякую. Ви здивовані, Христина підготувалася? Ну, я вам дуже дякую. Я думаю, що нас вже підготували для вас. Молодець! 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 А давайте ми, дорогі львів'яни, і всі, хто у Львові святкує Різдво, таке подовжене свято, зберемося собі, поїдемо в наше українське Дебальцеве. От закінчимо свята, трошечки на роботу вийдемо, там у нас трошки вихідних буде. І на зло усім поїдемо в Дебальцеве, тому що при тяжких подіях ми дізналися про це містечко на всю Україну, а тепер нам треба показати, що ми будемо їхати не тільки в великі пишні місця і міста, а в такі маленькі, які є найголовнішими для всіх українців, бо там живуть наші брати і сестри, а найменші з них приїхали до нас, ну менші, більші, але дуже молоді й юні. Сподіваюсь, ви не замерзли, сподіваюсь, що пригощення для вас вже готове. Беріть свого скарбика найменшого, Христинку, і я думаю, що зараз буде невеличке пригощення. Дуже вам дякую, дякую всім тим, хто зустрічає наших гостей тут. Сподіваюся, що мій товариш, який зараз служить в Дебальцеве і захищає там нашу Україну, буде щасливий, коли побачить, скільки дітей з Дебальцева були у Львові, поки він там зараз у них. То дуже добре. Я думаю, що буде це все гарніше, ще більше, коли ми поплескаємо, як ми тут вчилися. Потупаємо ногами, поплескаємо, повигукуємо, так як вдома не можна, а на площі якраз буде дуже доречно. Такі різдвяні вигуки, оплески нашим гостям, які сьогодні ще багато мають емоцій зі Львова забрати додому на пам'ять. Дякуємо, що приїхали до нас. Ну що? Прошу потихенько на східці. Комусь я, напевно, найстаршим віддам пампушки, а ви відкриєте і пригуститеся. Дякую, поки свіженькі. Прошу вгощатися пампушками на святі пампуха. Всі про пампух все знають, а вже кому який дістанеться, будете зараз ділитися. Тому що мені тут тільки про рецепти не розповідали? Які господині, знаєте, роблять пампушки, обов'язково дають в тісто самогонку. Дехто дає спирт, дехто дає начинку такі дивовижні.